Мої вітання в ефірі програма «7 днів». В студії працює Світлана Комлєва. Підбиваємо інформаційні підсумки за тиждень. Тож сьогодні в випуску дивіться про таке. Тарифи вгору, дорога вода, завжди насторожі, підкріплення на кордоні. Держава в смартфоні. Чи готові закарпатці до нововведення? Ближче до природи святкували Праліс-фест. Про це, також про ситуацію з перерахунком голосів на скандальному 69-му окрузі, про підготовку до нового навчального року, чому закарпатці досі їдуть за кордон шукати кращої долі. Та чи заважають людям безпритульні собаки? Хоч вибори відбулися ще 2 тижні тому, на ОВК номер 69 цього тижня було гаряче. Нагадаємо, поліцейські «Слуга народу» стверджують, що на окремих дільницях було зафіксовано багато порушень та масовий підкуп. Тож було прийнято рішення про перерахунок голосів на усіх 133 дільницях. Однак згодом це рішення ЦВК скасувало. Та згодом кандидат у народні депутати від ОВК номер 69 Едгар Токар подав позов щодо порушень виборчого законодавства на позачергових виборах до Верховної Ради України до суду. З вимогою зобов'язати ОВК перерахувати голоси на дільницях, де були зафіксовані масові порушення. Спочатку розглянули письмові докази, скарги, заяви про порушення, фотофакти. Одержано муці. Ні. Це секретар, так? Це акт зареєстрований. Заява повідомлення адресована кандидату в народні депутати Токарю від Ткачова Сергія Леговича. Про те, що він став свідком порушення виборчих прав. Прошу знов-таки, щоб суд оцінив даний доказ, оскільки день тому відмовляли взагалі в розгляді порушень, і буквально через добу все переглянули і виявили порушення буквально по всьому округу. Тобто кардинально змінилася думка. Самі, що там скільки, 4 тільки дільниці встигли порахувати. Ні. А, мається на увазі, що ОВК діє непослідовно, нелогічно і незрозуміло. В результаті суд зобов'язав окружну комісію повторно розглянути заяву Едгара Токаря про проведення повторного підрахунку голосів виборців на 13 ДВК, де, за словами представників кандидата, були зафіксовані порушення. І вже в суботу в Мукачеві відбулось засідання ОВК номер 69 на виконання рішення окружного адмінсуду від 30 липня 2019 року. По розгляду заяви Едгара Токаря щодо повторного перерахунку голосів на 13 дільницях, де були зафіксовані порушення під час голосування. Однак рішення так і не було прийнято. 6 членів проголосували за, 6 проти. Та двоє утримались. Едгар Токар на своїй сторінці у мережі Facebook повідомив, цитую, «ОВК номер 69 повністю себе дискредитувала. Члени комісії та голова не переймаються про те, що до результатів виборів є претензії і масові порушення, які не бачать члени ОВК номер 69, виявили правоохоронні органи. Голова ОВК переймається не тим, як встановити правдиві результати виборів. Його обтяжує недосконалість виборчого законодавства, яке не передбачає оплати праці членам ДВК та ОВК, які мають здійснювати перерахунок. Тому він у знак протесту не брав участі у голосуванні. Тому ОВК рішення не прийняло, оскільки 6 голосів було за перерахунок, 6 проти. Здається, перерахунок має робити ЦВК за тим же принципом, як і на ОВК номер 50 на Донеччині. І вже в п'ятницю за погодженням прокуратури Закарпатської області було повідомлено про підозру 5 членам ДВК одномандатного виборчого округу номер 69, а саме членам дільничної виборчої комісії у селі Суха Іршавського району. В рамках досудового розслідування наразі встановлено, що підозрювані, будучи членами дільничної комісії одномандатного виборчого округу номер 69, з виборів народних депутатів України, діючи за попередньою змовою між собою, видали бюлетені для голосування особам, які не мали права їх утримувати. Загалом, таким чином було видано понад 90 бюлетенів особам, які не мали права на їх отримання, на імена осіб, які у день проведення позачергових виборів до Верховної Ради України перебували за кордоном. Триває подальше досудове розслідування, яке здійснюють слідчі та детективи відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Генерального управління Нацполіції Закарпатської області. В п'ятницю ЦВК визнала обраними ще 7 народних депутатів України. Всього визнані обраними 160 народних депутатів України. Серед них і закарпатський нардеп Валерій Лунченко, який здобув на 71-му окрузі одну з найпереконливіших перемог в Україні, отримавши 50% підтримки голосів.
При цьому розрив від найближчого конкурента від партії «Слуга народу» становить рекордні 11 тисяч голосів. В Офісі президента планують скасувати мораторій на продаж сільськогосподарської землі та запустити ринок сільгоспземель в Україні до кінця 2019 року. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Гончарук в одному з інтерв'ю. За словами Гончарука, наразі Офіс президента проводить переговори зі Світовим банком щодо моделі відкриття ринку сільгоспземель в Україні. Відповідно до найбільш радикальної моделі, скасування мораторію призведе до прискорення економічного зростання України на 3% щороку. Наразі ж, за підрахунками Європейського банку реконструкції та розвитку, чинна ситуація з відсутністю ринку землі знижує український ВВП приблизно на 1%. Ужгород цього тижня знову мінували. Електронний лист з повідомленням про масове замінування усіх державних установ Ужгорода отримали в міській раді та УДСНС. З ужгородського пологового будинку евакуйовували породіль, немовлят у боксах та персонал. Свавіллям та безвідповідальністю називають подібні дії невідомих працівників міської ради. Припускають, такі повідомлення надходять, ймовірно, щоб дестабілізувати роботу та для психологічного тиску. Необхідно виконувати свої обов'язки, приймати громадян міста, а ми не можемо, вон всі люди стоять, чекають і до управління архітектури, і до управління Держархбудконтролю, безпосередньо, де я є керівником. І ось така незручність, я рахую, що це треба, щоб наші кримінальні органи або внутрішні органи безпосередньо зайнялися і зупинили це. Варто додати, за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності передбачається кримінальна відповідальність. Через систему кіберполіції спеціальні підрозділи осіб або групи осіб, які відповідно проводять ці дзвінки або повідомлення в інтернет-мережах. За наслідками, якщо буде встановлено особу, відкривається кримінальне провадження, стаття 259 Кримінального кодексу України, яка передбачена до 100 неподатковим доходів громадян штрафу або обмеженням волі до 3 років чи адміністративним арештом до 6 місяців. Як пояснюють у поліції, встановити мінерів досить важко, а сама процедура складна і довго тривала. Однак правоохоронці працюють, аби таки знайти порушників. Минулий місяць у нас був досить таки насичений на такі повідомлення, так само, як і період перед виборами. І вони надсилають через захищений IP-сервіс, який використовує, в тому числі використовують VPN, додатки, які, в принципі, якби унеможливлюють ідентифікацію швидку того користувача, який саме надсилає повідомлення. На щастя, інформація про замінування не підтвердилась. З 1 серпня для українців подешевшає газ. Його кінцева ціна для населення знизиться на 5,5% і становитиме 5568 гривень за 1000 кубометрів разом з ПДВ. Так само з 1 серпня подешевшає газ і для промислових споживачів. З 1 серпня також вступають в силу нові тарифи на послуги розподілу та передачі електричної енергії. Вони на 10% менше за попередні. І це означає зменшення кінцевої вартості електричної енергії для непобутових споживачів. А от на жителів обласного центру чекає чергове підвищення вартості за водопостачання та водовідведення. Комунальне підприємство «Водоканал Ужгорода» вже подало на розгляд відповідні розрахунки. Як розповідає керівництво установи, нові тарифи економічно обґрунтовані. Підвищення мінімальної зарплати та ціни за електроенергію. Жителі Ужгорода можуть почати платити за послугу по новій ціні вже цього року. Чи готові містяни до таких змін та як вони оцінюють якість води, що кажуть комунальники, та як саме може змінитися тариф? Далі у сюжеті. У Маріуполі 19 гривень 14 копійок, в Ужгороді 25 гривень 61 копійка, а в Кіровограді 25 гривень 90 копійок. Це загальна вартість за кубометр водопостачання та водовідведення. І це три регіони, де ціна за послугу найдорожча. Найдешевше у місті Луцьк, де загальна вартість сягає всього 11 гривень 52 копійки, та вже незабаром для жителів обласного центру Закарпаття цілком імовірно вартість води підвищиться ще близько на 30%. Ми змушені при змінах мінімальної заробітної плати, при змінах вартості електричної енергії, знаємо, що відбувається, при змінах там вартості реагентів, тобто всього того, що необхідно для постійної цілодобової роботи, ініціювати на розгляд нашого регулятора. Ми чекаємо дати, на яку буде призначено засідання НКРЕКП з прийняттям цього регулярного акту. Документи щодо коригування тарифу на 2019 рік та встановлення його на наступний Ужгородський водоканал вже подав. Одночасно комунальне підприємство скерувало на погодження й інвестиційну програму за рахунок прибутку та амортизації. Тож ми запитали в ужгородців, чи готові вони платити більше. Куди ще? Ти нас і так багато. Ми саме багато платимо, по всіх містах ми саме багато платимо. Скільки ми на місяць платимо? 300, 350.
інколи 400, ну, двоє дітей. Звичайно, що не готові, але куди нам діватися? Що нікого не митися, не мити посуд. Звичайно, що не готові. А хто кого буде спрашувати? Платіжка прийде і все, і буде чим заплатим. Любе підвищення – це негарно. Прожити треба, і на газ треба, і на воду треба, і на життя треба, а я сам один. А мені 2000 – то це не гроші. Побачу. Водка на 53 гривні. 53 гривні. Два кубіка всього використав. То треба ж помитися, що зварити треба, розумієте. І я вже ощадно берусь. За якість – да. А за погану – ні. Якщо це вимушено, якщо немає іншого варіанту, да, ми будемо платити 30 гривень. Ну, ніхто не залишить місто без води, але наскільки ефективно використовують ці кошти, які ми оплачуємо, ну, це вже друге питання. Має бути створена якась комісія з депутатського корпусу і з інших фінансових установ і мають надати цьому оцінку. Тому що, наскільки я розумію, в обласному центрі на Закарпаття найвища ціна на Україні. Ужасно погано я відношуся. Уже досить підвищувати. А як може вплинути на якість води? Що вони встановлюють? Хлорка? Не можна митися. Алергікам взагалі з ума сойти можна, як хлорка все випаровується, коли миєшся. Відповіді містян різняться і в питанні якості води в Ужгороді. По порівнянню з другими городами – хорошо. Може там, де-то в тому районі, там десь, це у нас хорошо, здесь хороша вода. Ні, ми з крану не п'ємо. Ну, якось сумніваємося в її якості. Робили нову систему, і вона не працює. А дає і старої рваної, де там була колись каналізація. І ця труба в каналізації рвана, полопавши, і тече разом в цьому людям. Це антисанітарія. Я не можу про це писав кругом. Ну, ми її не п'ємо. Ми її не п'ємо. Ми тільки користуємося як технічною водою. Посуд. Ми набираємо спеціально, їдемо в Оборіховіці. Набираємо в бутилі і так п'ємо. Ми її не п'ємо взагалі. Вода у нас для пиття вся привозна. А, ну, для таких бытових всяких нужд. І, ну, другий раз такий запах з крана, як будто це тече болото. Нема претензій до якості, нема претензій. Тут не можна сказати, що є якісь ці. Тому що не було ні збоїв таких серйозних, ні в цьому році, ні в минулому році. Було, ну, нормально попереджали про профілактичні роботи, швидко ці всі речі усували, які були аварії, тут нема претензій. Варто додати, що з початку роботи водоканал міста Ужгород недоотримує величезну суму коштів через заборгованість. Близько 60 мільйонів гривень. 60. Тільки юридичні особи та бюджетні організації вчасно розраховуються за водопостачання та водовідведення. Сплата фізичними особами на рівні 80-85%. А от левову частку коштів майже 20 років боргує Коритнянська сільська рада. При загальному зборі і нарахуванні в місяць близько 6,5 мільйонів гривень дають близько мільйона плюса недоплати. І це і низько соціальні групи населення, це і категорії, які не отримують ні субсидії, ні пільги. Близько 20 – це заборгованість Коритнянської сільської ради. На засіданні міської ради 25 липня депутати прийняли рішення про реструктуризацію боргу сільрадою. Тож, за угодою, установа має виплачувати близько мільйона гривень щороку з урахуванням індексації та відсотків. Сплачувати заборгованість частинами можуть і громадяни. Вони досягають графіку оплати заборгованості і може бути умова 50-30% оплату від відповідної заборгованості. Отож, якщо регулятор погодить підвищення вартості води, ось як зміняться тарифи. Кубометр за воду сягне 20 гривень 59 копійок, водовідведення – 13 гривень 15 копійок. Загалом з кишені доведеться сплатити 33 гривні 74 копійки. У першій половині 2019 року з обігу було вилучено близько 251 тисячу підроблених банкнот європейської валюти. Найбільша кількість підробок, близько 55%, припадає на купюри номіналом 50 євро. Ще 28% від загальної кількості підробок – купюри у 20 євро, на третій позиції – купюри у 100 євро, на які припадає 10,5% підробок. При цьому кількість фальшивих банкнот великого номіналу у 200 та 500 євро залишається низькою.
В Україні зросла заробітна плата. Про це йдеться в даних Державної служби статистики. Реальна заробітна плата в Україні у червні 2019 року зросла на 8% в порівнянні з червнем 2018 року. Середня номінальна заробітна плата штатних працівників у червні 2019 року у порівнянні з травнем 2019 року збільшилась на 5,3%, в річному вимірі становивши 10 780 гривень. Найбільше зростання середньої зарплати штатних працівників в червні 2019 року спостерігалося в Донецькій, Сумській та Дніпропетровській областях. Найвищий рівень зарплат у травні зафіксовано у Києві – 15 700 гривень. За даними Міністерства соціальної політики України, кількість українців, які перебувають на постійному працевлаштуванні за кордоном, складає 3 мільйони 200 тисяч осіб. Це 18% всього економічно активного населення країни. Про це йдеться у макроекономічному огляді Міністерства фінансів України за липень 2019 року. Як зазначають у Мінфіні, відтік робочої сили за кордон сприяв зменшенню безробіття в Україні. Так, у червні 2019 року кількість безробітних скоротилась на 5,5%, а кількість безробітних, які претендують на одну вакансію, скоротилась до 3 осіб. Це найнижчий показник за останні роки. Тож, як зауважили у Мінфіні, високі темпи трудової міграції призвели до зростання рівня зарплат в Україні. Так, у травні 2019 року темп зростання зарплати зріс до 7% проти травня попереднього року, через те, що українські роботодавці вимушені конкурувати з європейськими за робочу силу. Тим часом міграція в Україні не зменшується. Практично п'ята частина робочої сили працює за кордоном. І виїжджають, як правило, кращі і більш кваліфіковані фахівці. Як наслідок, руйнуються родини, відчувається кадровий голод, хоча й робочих місць вистачає. А зарплати поступово зростають, але до рівня європейських ще далеко. Люди масово виїжджають за кордон у пошуках кращого життя. Для Закарпаття ця проблема особливо актуальна. Що думають з цього приводу краяни, знають наші журналісти. Кожен шостий українець перебуває за кордоном. Згідно статистики Міністерства фінансів, п'ята частина працездатного населення у віці від 15 до 70 років працює за кордоном. Для Закарпаття ця проблема стоїть досить гостро, адже у сім'ях заробітчанство – це вже практично сімейна традиція. Понад 3 мільйони 200 тисяч трудових мігрантів з України знаходяться за кордоном, а це 18% економічно активного населення. Така статистика Мінсоцполітики за минулий рік. Для порівняння, лише за липень майже 240 тисяч осіб перетнули КПП Мукачівського прикордонного загону за 7 місяців поточного року – 1,308,500. Лише КПП «Тиса» у Чопі за минулий місяць перетнуло понад 205,5 тисяч чоловік, а за рік – 1,168 з гаком тисяч. П'ята частина з них – заробітчани. Щодо українців, які виїжджають з України з метою працевлаштування, проживання, то в основному вони перетинають кордон через пункти пропуску за дійсними паспортними документами. Тобто не можемо назвати, що вони виїжджають незаконно. Вони виїжджають, маючи усі дійсні документи, необхідні для перетину кордону. Інші документи на дозвіл на працевлаштування ми не вимагаємо, оскільки це не наша компетенція. 75% закарпатців мають родичів і знайомих, які виїхали за кордон на постійне місце проживання чи на заробітки. Кожен старається вижити, на жаль. Куди їдуть закарпатці? По всьому світу, по-моєму. Якщо оклад у лікаря біля 3000, то про що говорити? У нас край заробітчан, баби діди ходили до наших. Цілий час. У нас на Закарпатті з роботи завжди трудно. Куди всі мої дівати? Роботи є у нас багато. Робота є, але оплачуємо. Мусять таки сім'ї кормити. На середню нашу зарплату невозможно прожити. Мусять ходити. Я сам ходив 20 років. На Чехію ходив 20 років і зробив. Мусив. Ні жилье не купиш, нічого у нас за наші заробітки мусить. Дочці було 3 роки, оставляли на бабку. Я виріс самостійний, я просто виріс без батьків. Толком так само і тато поїхав, і мама, і це проблема. Крім соціальних проблем, коли діти ростуть без батьків, руйнуються сім'ї та родинні зв'язки, на Закарпатті відчувається і брак кадрів. Особливо робітничих професій та сфери обслуговування. Безумовна проблема. Люди би мали робити вдома і отримувати достойну зарплату, виховувати дітей. Це така примусова міра. Не вистачає дуже багато, не вистачає молодих рук тут. Та робота, яка
ну, не забезпечує той рівень життя, який би хотів бути у кожного із нас. Ми шукаємо все, як кажуть, краще, як риба шукає глибшу воду, так чоловік кращу роботу. Проблема трудової міграції глобальна. Якщо українці масово їдуть в основному у Словаччину, Чехію, Польщу, Угорщину, Німеччину тощо, то жителі цих країн мігрують у більш економічно розвинений і так далі по Висхідній. Угу. Працюємо. Дуже люди з України працює в Польщі. В тій хвилі жиємо в приязні, розуміємо ще в міру, як бачите. Також є... Наші народи направді ще люблять. Од нас люди виїжджають до Англії зазвичай і до Скандинавії, там са найлепші заробки. Ну і так, щиро мовлячи, дякую тому, що люди з України приїжджають, то якось ма хто працювати десь там в склепах у нас, powiedzmy tego. Także często питам ще когось, powiedzmy ten, і чи орієнтує, що то є хтось з України. А от у нас працювати нікому. Кадровий голод з кожним роком посилюється. Якщо робочої сили в нас є майже 50% населення Закарпатської області, то кілька штатних одиниць фактично є трошки більше 150 тисяч. На сьогоднішній день у нас є фактично наявних вакансій 12 тисяч з лишнім, це станом на травень-червень, 12 тисяч робочих місць. Звичайно, це, як правило, робітничі професії, сфера обслуговування, де рівень зарплати є трошки нижчий, ніж по середній по Закарпатській області. І відповідно них вистачає кваліфікованих робітників на ці професії для того, щоб виконувати середні спеціальні завдання. Роботодавці б'ють на сполох, робота на Закарпатті є. Так, згідно з даними Центру зайнятості, за період 2017-2019 року у краї створено понад 23 тисячі робочих місць. За цей час працевлаштовано 50 тисяч з гаком чоловік. Якщо в Україні середня заробітна плата у травні становила 10 269 гривень, то в Закарпатській області вона трошки нижча, але великої різниці немає. Наприклад, на 1 травня, по офіційним даним уже статистики, середня заробітна плата становила 9 071 гривню. І з європейськими країнами, які є нашими найближчими сусідами, суттєво відрізняється. Можливо, це і є основним чинником, який спонукає закарпатців виїздити для працевлаштування за кордоном. Проблема для працівників як в Україні, так і за кордоном – офіційне працевлаштування. Тобто люди змушені працювати або неофіційно, або ж за мінімальну заробітну плату, а решту отримують у конвертах. Наголошує і облдержадміністрація, департамент соціального захисту населення, і управління Держпраці Закарпатської області на працевлаштування офіційне. Тобто завжди проводяться певні інформаційні кампанії, проводиться відповідна робота і з працедавцем для того, щоб уникати таких випадків. І можливість офіційного працевлаштування надає гарантування в майбутньому і можливості бути соціально застрахований і в подальшому при отриманні права на пенсію. Люди кажуть, для того, щоб залишатися працювати тут, необхідно підняти оплату праці, забезпечити легальну заробітну плату, а не у конвертах, соціальні гарантії. А поки існуватиме великий розрив у зарплатах та рівні життя, закарпатці їздитимуть на заробітки, а у паспортних столах та на кордонах будуть черги. Понад 100 ящиків тютюнових виробів завадили прикордонники вивезти контрабандистам до сусідньої Угорщини. Переслідували дві автівки злочинців з пострілами ввечері 30 липня на ділянці відповідальності інспекторів Велика Палець. Прикордонний наряд помітив два автомобілі – це мікроавтобус та позашляховик «Міцубісі». І біля цих автомобілів, власне, знаходилась велика кількість пакунків, замотаних у чорний поліетилен. Згодом з'ясувалося, що там тютюнові вироби, всього затримали 104 ящики. Водії обох автомобілів, здійснюючи небезпечні маневри своїми діями, чинили загрозу життю та здоров'ю прикордонників, в результаті чого прикордонники змушені були застосувати зброю. Незважаючи на пробиті колеса, водію позашляховика вдалося втекти, іншого затримали. За супротив законним вимогам прикордонників на порушника складено протокол за статтею 185, а спробу порушення кордону – адмінпротокол за статтею 204, першою частиною. Цигарки передали фіскальній службі. Наразі тривають заходи щодо встановлення місця знаходження другої автівки та водія. Тим часом для посилення охорони рубежів на прикордонній ділянці Закарпаття прибуло поповнення. Резервними силами виступили учні Хмельницької академії Держприкордонслужби.
Курсанти вже встигли розподілитись по прикордонним ділянкам, познайомились зі своїми більш досвідченими колегами та почали виходити на патрулювання. Як саме проходить їх служба, дивіться у сюжеті. Курсанти на таких ділянках патрулюють по троє, чергують по 8 годин. Одразу по приїзду деякі з курсантів вийшли на нічне патрулювання. Умови навчального процесу не мають ніяких послаблень. Курсанти працюють на рівні з усіма. Можна сказати, що це не навчання, а повноцінне проходження служби. Струмко наказує виступити на охорону державного кордону. Вид прикордонного наряду, прикордонний патруль. Один з завданням щодо недопущення незаконного перетину державного кордону. Сержант Нікітан. Я слухаюсь. Праворуч. На охорону державного кордону кроком руш. Курсанти ж вважають, що такі польові навчання – це хороша можливість для освоєння всіх тонкощів їх майбутньої професії. Багато хто з курсантів виїжджає на такі стажування не вперше. Проходять службу без нарікань, не дивлячись ні на які труднощі. На стажуванні вже втретє. Проходив стажування у Мостиському прикордонному загоні, Мукачівському прикордонному загоні. Служив строкову службу у Котовському прикордонному загоні, також підписав контракт та вирішив стати офіцером. Тут приїхали здобувати практичних навичок. Кожен раз після такого стажування ми виносимо щось корисне для своєї подальшої служби. Тому що ми майбутні офіцери, через рік ми випускаємось. На МТНСі в перший раз. Враження позитивні. Вчора ознайомлювалися з ділянкою кордону. Ділянка кордону порівняно з гірською місцевістю, вона є простою. Адже поля і рівнини, трохи проблемно те, що дуже далеко знаходяться деякі ділянки кордону, до яких тяжко підходити. Саме наметове містечко являє собою взірець військового мінімалізму. Є все необхідне і нічого зайвого. Кухня, спальний намет, місце для паління, щоб не заважати іншим. Віддалік знаходяться баки з водою. І навіть сторожовому псу знайшлось місце. В самому ж таборі порядок і охайність. Навіть курсанти, котрі прийшли після служби, роздяглися і пішли відпочивати, залишаючи речі в чистоті і на своєму місці. На самому стажуванні я надіюсь здобути побільше практичного досвіду, адже оскільки саме практичний досвід допоможе нам у подальшій службі, у плануванні нарядів та розумінні, як саме потрібно організувати службу на МТНСах. Є у наметовому містечку і центр управління службою, який працює як польовий штаб для керування дій резервів. До приїзду курсантів провели підготовку і завезли додаткові радіостанції. А в самому центрі управління постійно знаходиться черговий і є все необхідне для несення служби. Все сухенько, все чистенько, все на належному рівні. Варто зауважити, що для Мукачівського загону це передусім серйозне підкріплення, що дозволить значно підвищити щільність охорони кордону. Також додаткові бійці нададуть можливість маневрування та оперативного реагування під час виникнення правопорушень, пов'язаних здебільшого з тютюновою контрабандою та нелегальною міграцією. Під час несення служби курсантам надана унікальна можливість втілити свої теоретичні знання в практичній площині. Зокрема, вони несуть службу в прикордонних нарядах безпосередньо на визначеній ділянці державного кордону, використовують свої знання, вміння щодо застосування зброї, затримання порушників державного кордону, також використовують знання щодо організації планування, відпрацювання службової документації. Я думаю, що такий вид стажування надає майбутньому офіцеру належний рівень знань, компетентності і вмінь для подальшої служби на офіцерських посадах в Державній прикордонній службі України. У Тячеві цього тижня народний депутат Василь Петьовка та голова Тячівської ОТГ Іван Ковач обговорили питання співпраці подальшого благоустрою Тячівської ОТГ, розвитку освітньої сфери. Під час зустрічі Василь Петьовка та Іван Ковач обговорили питання реконструкції Тячівської ЗОШ номер 2. Нагадаємо, у цій школі розпочався капітальний ремонт, здійснюється перебудова корпусу школи. У новому приміщенні будуть два поверхи, актова зала, просторі, світлі класи. Навчальний корпус утеплять, котельню перенесуть, а всі роботи з реконструкції виконують за рахування усіх санітарно-гігієнічних вимог до освітніх закладів. У 2019 році на ці потреби передбачено 13 985 тисяч. Переважна частина цієї суми, понад 9 мільйонів, це кошти Державного фонду регіонального розвитку, що надійшли за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Інша частина – 4 мільйони 950 тисяч за рахунок коштів місцевого бюджету.
Нагадаємо, за кошти ДФРР у Тячівському та Рахівському районах відбудовуватимуть школи, дитячі садки, об'єкти берегоукріплення. Мережу водопостачання ремонтуватимуть дороги. Фінансування з Держфонду регіонального розвитку для Тячівського та Рахівського району отримане за сприяння народного депутата Василя Патьовки. Як відомо, влітку готують не лише санчата, а й заклади освіти до нового навчального року. Як проходить цей процес на Хущині, з'ясовувала Яна Шершун. Щоб отримати повноцінну освіту, дітям потрібно не лише вчитися, а й мати всі необхідні для цього умови. Безпечні будівлі, зручні відремонтовані класи, матеріально-технічна база, їдальні, спортивні майданчики, вбиральні всередині навчального закладу. Такими б мали бути всі школи. Однак через брак коштів ця сфера постійно недофінансовується. Але все ж таки останніми роками простежуються зміни на краще. Цьогоріч на Хущині реалізовують 63 проекти по проведенню поточних капітальних ремонтних робіт у школах на загальну суму близько 50 мільйонів гривень. Проєктів сьогодні у Хуському районі у галузі освіти в роботі більше 60 проєктів. Сюди здійснюються різнопланові заходи по покращенню умов перебування дітей в школі. Це як і внутрішні вбиральні, так і поточні ремонти класних приміщень, заміна дахів, заміна вікон енергозберігаючі, будівництво спортивних майданчиків. У Стеблівській загальноосвітній школі робота кипить. Тут вже провели поточні ремонти деяких класів, а також остаточно завершили монтаж нових енергозберігаючих вікон та дверей. В цьому році ми закінчуємо розпочатий в 2018 році проект по заміні вікон та зовнішніх дверей на енергозберігаючі. Завдяки нашому депутату Валерію Лунченку все ж таки дофінансували нам з по програмі соціально-економічного розвитку цей об'єкт. Дуже гостро у цьому навчальному закладі стояла проблема внутрішніх вбиралень. Деякі діти воліли терпіти і бігти додому, лиш би ними не користуватися. Я навчаюся в 9 класі, і майже за всі ці роки я не ходив в вбиральні, тому що вони жахливі, я ліпше дочекаюся і піду додому. Найцікавіше, що у проєкті внутрішні вбиральні були передбачені, однак наявність каналізації при здачі об'єкту в експлуатацію в 70-х роках ніхто з незрозумілих причин не перевірив. На жаль, при будівництві шкіл в деяких закладах вони були дійсно спроєктовані і передбачені, але є такі приклади, де зовнішні мережі зовсім не були враховані. І школа з початку існування не пускала дітей в ті приміщення, бо не було можливості для роботи цих вузлів. Тому тепер в цьому році розпочали. Ми розпочали 5 об'єктів, нам профінансувало департамент освіти. І підключилися наші районні депутати. Пройшов експертизу і проєкт по ремонту харчоблоку. Орієнтовно на це передбачили близько мільйона гривень. Зі слів Павла Паліюка, роботи виконуватимуть під час навчання, і вони не заважатимуть освітньому процесу. З великим нетерпінням на території школи також чекають на зведення спортивного майданчика. В перспективі він має тут з'явитися. Дуже б ми хотіли, бо тут був майданчик, щоб можна було і літом десь сюди прийти, якось розслабитися. І в школі буде більш комфортно. Ще одна школа, в якій готуються до нового навчального року – Боронявська. Тут також ще минулоріч замінили вікна, а учнів першого класу забезпечили усіма необхідними меблями. Зі слів директора навчального закладу, наступного тижня очікують ще одну партію устаткування. Щодо ремонтних робіт, тут планували оновити фасад одного з корпусів. Проте при обстеженні виявилося, що стеля прогнила і будівля перебуває в аварійному стані. А тому спочатку вирішили відремонтувати покрівлю. У нас розпочато в червні місяці, на початку червня реконструкція даху старого корпуса нашої школи. Реконструкція включає в себе заміну покрівлі, заміну деяких прогнивших стропил, капітальний ремонт стель у класах, у коридорах і так далі. Тепер на порядку денному фасад, а також внутрішні вбиральні. Вони наявні, проте потребують ремонту. Робиться кошторис на капітальний ремонт вбиралень у двох корпусах нашої школи. Також це є на вимогу часу. Варто додати, що чимало проєктів вдалося реалізувати завдяки клопотанням народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького, які сприяли виділенню коштів. Зрозуміло, що ремонти цьогоріч проведуть не у всіх районних закладах освіти, однак поступово спільними зусиллями громад, керівництва району та області, варто сподіватися, все вдасться. Держава в смартфоні. Під такою назвою збирається реалізувати програму надання електронних державних послуг в Україні до 2024 року.
Маючи смартфон чи комп'ютер, не виходячи з дому, за наявності інтернету можна буде зареєструвати заявку і отримати документ в електронній формі. Це зекономить час та мінімізує корупційну складову. Понад півсотні адмінпослуг держустанови вже надаються в е-форматі. До кінця цього року їх побільшає. Принаймні, так анонсує президент. Як сприймають таку ініціативу Закарпатті, дізнавалась Ірина Ковальчук. Держава в смартфоні. Ініціатива діючої команди президента, яка передбачає надання 90% державних послуг у електронному форматі. Це означає, що не виходячи з дому, ви можете отримати перший паспорт, документи на народження дитини, зареєструватися як платник податків, навіть проголосувати в інтернеті на виборах. Програму планують реалізовувати до 2024 року поетапно. Для порівняння, наразі 60 видів державних послуг уже надаються в електронній формі. Проте 1200 ще вимагають присутності людини. Президент України 29 липня 2019 року підписав указ номер 558 про деякі заходи щодо поліпшення доступу фізичних та юридичних осіб до електронних послуг, який мав би дати поштовх до реалізації програми «Держава смартфонів». Адже більшість українців не у захваті від рівня надання послуг державними установами. Черги, мабуть. Або щось, навіть щось там, не вистачає якоїсь, може, довідки, щоб все завірили. І коли так в електронному, то ти пошукаєш собі краще. Стільки часу, перший час, треба завжди чекати. І все, там один день, два дні, буває, тиждень треба чекати. Єдині ці трудності. Много різних бумаг посилають з одного місця в друге місце. От це дуже добре, як-то на одному місці все можна отримати. Бо там треба постояти, а ще походити, а ще, щоб менше ходити, то ще треба просити. Не шукати, аби там то скорше дали цю справку. Великі черги, бо, звісно, з дитиною це незручно. Це нерви, це зайвий час. Ми оформляли заяву на шлюб, подавали. Так, звичайно, було б краще на онлайн так реєстрацію, тому що багато їдуть за кордон і хочуть подати, можливо, там, щоб собі приїхати вже і тут спокійно розписатися. А так, то ми вчора подали заяву, але ми не встигли до обіду і прийшлося ще їхати сьогодні. Ми самі не з Ужгорода. Звичайно, що незручно. Так, було б зручніше в електронній формі, набагато зручніше. Аби дізнатися, чи готові закарпатці до отримання більшості державних послуг в електронній формі, провели невеличке опитування. Время не будет, люди тратить попусту, а то висиживаются за разными там довідками, справками там и так далее. Освоить ее не трудно. С компьютером я дружу, работаю. А с телефоном, Телефоном меньше, намного меньше. Привыкнут люди к этой форме вообще и в документации. Хорошо, это сегодняшний день, надо развиваться. Позитивно, мне дуже подобається, що не потрібно буде куди ходити. Все є в телефоні. Для людей похоловівку це буде тяжко, для молоді це буде прекрасно. У рамках програми «Держава в смартфоні» до кінця 2019 року реалізують проект «Е-малятко». Враховуючи те, що приблизно 400 тисяч дітей народжуються щороку, планують зекономити кошти та час батьків і органів влади. Ні, ходили в ЗАГС сюди. Незручно було, тому що треба було з дитиною весь час носитися. Приймається добре, якщо буде працювати все без збоїв. Якщо буде все як годинник працювати, тоді я тільки за. Це буде дуже зручно. Це дуже зручно, це сучасно, це в розвинутих країнах так і є. Тому я тільки за. Але щоб воно працювало як слід, а не так, як на залізниці з цими білетами вічно. Електронами вийшла якась непонятка. Про цю програму «Е-малятко» ще говорилося Міністерством юстиції в 2018 році. Було декілька робочих зустрічей не тільки із нашими центральними органами виконавчої влади, а були і з іноземними партнерами нашими, які це, в принципі, будуть допомагати нам в цю послугу запроваджуватися. Тому, оскільки ця послуга є, це не наше новшество таке, є і в Канаді, і в Сербії, у них є 5 в одному. У нас замахнулися на 10 в одному. Реєстрація дитини, її місце проживання, громадянства, допомоги при народженні, реєстрація в системі охорони здоров'я, в Державному реєстрі фізичних осіб, платників податків, в демографічному реєстрі тощо. 10 послуг замінять однією, замість 37 документів буде один.
через свій смартфон чи через комп'ютер отримати цю послугу, не ходячи нікуди. Не потрібно вам іти до чиновників у різні структури, ви можете ці послуги отримати або в ЦНАПі, які у нас на даний момент в Україні 700, або через свій смартфон чи комп'ютер. Буде спеціальна програма розроблена, як саме, чи це буде підключено електронний цифровий підпис, чи це буде якась спеціальна програма, яка буде вас ідентифікувати, наразі ще не презентовано. Я думаю, що це буде окрема презентація саме цього сервісу. Запровадження сервісу «Е-малятко» полегшить роботу працівникам підрозділів управління юстиції. Відділам ДРАЦу це 100% того, що наші відділи ДРАЦ, як ви знаєте, надають таку послугу реєстрації народження і реєстрації місця проживання, виходячи на місто в пологовий будинок. Тобто у них є свій графік, і наші всі 13 районів у Закарпатті в цьому задіяні, наші всі відділи ДРАЦ виходять на місто в пологовий будинок і приймають документи і видають щодо реєстрації народження дитини і щодо реєстрації місця проживання. Тому для наших працівників, звичайно, буде простіше в електронному виді це обробляти і видавати відразу там. ID-14 – це одночасна реєстрація фізичної особи як платника податків під час першого оформлення паспорта громадянина України. У рамках програми «Держава у смартфоні» передбачено скорочення кількості документів, що в середньому становитиме на 6 мільйонів документів менше на рік. Самі ходили з батьками в паспортний стіл, прийшли, взяли наші дані. Ми місяць почекали, через місяць нам видали. Мені якось не лінь піти, вийти з дому і зробити ID-картку. За паспортний стіл та всі документи я отримала картку. Була велика черга і не завжди могла в будь-який день піти було. Чи можна буде оформити ID-картку онлайн та інші деталі проекту у міграційній службі краю не коментують. Кажуть, поки що ніяких роз'яснень з цього приводу не отримали. Варто додати, перешкодою для реалізації проекту на Закарпатті може стати відсутність покриття мережею інтернет понад 20 гірських сільських та селищних рад, а також відсутність у них відповідної техніки. В чому складність? Це комплексно. Того, що це декілька міністерств будуть задіяні в це. Мало того, що це декілька міністерств, це будуть місцеві органи самоврядування. Того, що ви знаєте, що прописка – це органи місцевого самоврядування. Як оце все запрацює? Нам самим цікаво, але ми надіємося, що це запрацює. Якщо ми працюємо в цьому вже давно, у нас онлайн-будинок уже років два, то я думаю, що інші просто під'єднаються до нас і створимо таку систему, щоб людям було дійсно зручно, щоб не треба було нікуди ходити. Михайло Федоров, радник президента, запевнив, що до 7 серпня профільні центральні органи виконавчої влади мають підготувати галузеві плани і визначити керівників проєктів. А вже 9 серпня обговорять спільний план його реалізації. Україна досі залишається в лідерах за кількістю бездомних тварин. Нормальна законодавча база, яка б захищала права тварин в країні, поки що відсутня. Та турбують людей і собак, які мають господарів, адже нерідко їх власники вигулюють своїх домашніх улюбленців прямо на дитячих майданчиках. В темі розбиралась Олена Добра. Пані Лівія, мати маленької дитини, зізнається, дуже невдоволена тим, що на дитячих майданчиках вигулюють собак. Виходить, що у місцях, призначених для дитячих розваг і відпочинку, стає все менше місця для дітей. Я не дуже довольна цим, тому що моя дитина теж гуляє, а всякі мікроби, потім всякі хвороби. Звісно, що недобре ставлюсь до цього. Інші мешканці міста скаржаться, що власники собак не прибирають за своїми пухнастими улюбленцями. Відтак газони, тротуари, прибудинкові території і особливо дитячі майданчики рясніють відходами життєдіяльності тварин. Бо не вбирають за собою. Не. Подивіться, є хто-небудь з кульочками? Їм добре, воно випустило. А що моя слідом дитина йде туди, його ж це не цікавить. Це антисанітарія, розносчик інфекції, діти маленькі, беруть в рот, упаде іграшка, упаде соска. Це дуже-дуже погано. Собак вигулювати треба, але за ними треба прибирати, то по-перше, а за ними не прибирають, та з тої сторони мені не подобається. Таке безвідповідальне ставлення є прямим порушенням закону про благоустрій міста і правил утримання домашніх тварин у місті Мукачево. Знаходження собак та котів поза межами їх постійного утримання. Особа, яка супроводжує тварину, зобов'язана організувати безпеку супроводжуваної тварини, оточуючих людей і тварини також майна від заподіяння шкоди супроводжуваної твариною. Особа, яка супроводжує собаку чи кота, також зобов'язана здійснювати вигул собак без повідка лише в місцях та зонах для вигулу тварин, які позначені відповідними знаками або надписами. Прибирати екстременти за своїми тваринами в під'їздах багатоквартирних будинків, сходах, ліфтах та інших місцях загального користування. Ця вимога не поширюється на власників собак-поводирів. Власник собаки, яку визнано небезпечною, не має
мають права вигулювати цю собаку без повідка та намордника на території місць або зон для вигулу тварин. Не дозволяється приводити тварин, окрім собак-поводирів, у приміщення магазинів та кафе, окрім спеціалізованих закладів для тварин, об'єктів громадського харчування, установ охорони здоров'я, освіти та культури на території дитячих та спортивних майданчиків. Ще одна проблема – безпритульні тварини, які вільно бігають вулицями міста і селяться у підвалах багатоповерхівок. Крім антисанітарії, такі собаки становлять неабияку безпеку життю і здоров'я людей. Чимало випадків, коли собаки без хатчинки нападали на перехожих дорослих і дітей. Це кошмар. Це я від цього дуже боюся. Це не дай Бог, я навіть тому не завожу собаку, бо надивилася в інтернеті такий жах, що... І за цього навіть не завожу собаку. Так коли кусають, то як не кусають? Біда така, що господи заборони. Ну були випадки, що нападають на людей. У нас у місті відловом і стерилізацією таких тварин займається Центр контролю за тваринами. Там повідомляють, що стерилізація і вакцинація лише тоді дадуть результати, коли хатніх тварин люди не викидатимуть на вулицю. Наприклад, зараз дуже поширено безпритульних тварин, які не стерилізовані в місті, не так багато. І зараз цуценят нема, а приносять нас з інших сіл, підкидують. І ну, хтось із своїх, хто собачка родила, теж викидують на вулиці. Це штраф від 5100 гривень. Ну, ще не одного чоловіка не було спіймано. Встановлення собачих будок у мікрорайонах і підгодовування безпритульних псів також є порушенням санітарних норм і благоустрою міста. А підгодовувати не добре, бо одні люди люблять тварин, а інші не люблять, там, наприклад, у багатоповерхівці. Та одні підгодовують, а другі отруюють. Якийсь дисонанс. Ну, хто знає, що в них там на умі? Не знаю. Страшно, у мене все який страх до собак. Таких безпритульних, а таких люблю. Тримаємо. Ну, є в нас в місті, існує муніципальна інспекція, вони вирішують такі питання. Ну, тобто це якби порушення благоустрою міста, і вони мають на то реагувати. На думку Юрія Юрійовича, перед тим, як класти таку будку біля багатоповерхівки чи на прибудинковій території, спочатку треба узгодити це із іншими мешканцями будинку і району. Що якщо люди за, тобто ну, зібрати зібрання ОСББ, мешканців будинку, проголосувати і робити таким демократичним. Самі ж містяни говорять, що навіть